Під загрозою і карпатські заповідники. Там хочуть пустити на дрова гектари лісу. Мова йде про карпатський біосферний заповідник. Екологи оприлюднили документи із засідання науково-технічної ради, яка затвердила рубки у лісах віком більше 150 років. Чим аргументують свій вчинок? І чому екозахисники б'ють на сполох? Жанна Дучак про все детально. Ми зараз на Рахівщині, куди не кинь оком ліси. Це територія Карпатського біосферного заповідника. Саме тут знаходиться найбільше у світі, понад 20 тисяч гектарів, суцільна площа букових пралісів. Тутешнім деревам до пів тисячі років. Масив входить до переліку лісових об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Днями на засіданні науково-технічної ради погодили масштабні санітарні рубки заповіднику на площі більше 100 гектарів. Це дорадчий орган, в складі якого представники заповідника, громадськості та науковці. Під пилу мали пустити сотні дерев різного віку, серед них і півторавічні буки. Там прямо планують рубати ті дерева, які заборонено рубати санітарними правилами, які не підлягають санітарній рубці. Були ділянки, де вік лісу 190 років, 150 років, 140 років. До рубки планувалися дерева з обхвати з діаметром 80 см, там 65, тобто це обхват дерева 2-2,5 метри. Тобто це здорові старі буки. Петро – еколог, працював в різних громадських організаціях. В Міністерстві захисту довкілля зараз керівник експертного відділу Української природоохоронної групи. Як представник громадськості теж входить до науково-технічної ради заповідника. Чоловік єдиний, хто голосував проти цієї вирубки. На цій раді було озвучено, що це все виключно, аби забезпечити дровами місцеве населення, і альтернативи немає. А після того я вивчив детальніше документи, виявилося, що в минулі роки частина деревини заповідника йшла на експорт. І що насправді біля деяких населених пунктів є альтернативні способи заготівлі дров. Поруч із Карпатським біосферним заповідником чимало лісгоспів, пояснює еколог. Вони можуть забезпечити населення дровами. В той час, як завдання заповідника не деревозаготівля, а природу охороняти. І будь-яка рубка, навіть санітарна, завдає шкоди екосистемі. Тому що це вилучається деревина. Наприклад, в мертвій деревині в сухих деревах живуть багато тварин, камах. Тобто, наприклад, ті ж, вона потрібна грибам. Не буде мертвої деревини, не буде біорізноманіття. Тому в заповідниках взагалі будь-яка рубка, вона в принципі є погана. Директор заповідника з таким твердженням не згідний і пояснює, територія заповідника розділена на 4 зони. Рубати не можна лише в першій заповідній, а врешті вибірково-санітарні рубки дозволені. Виносилися на розгляд ділянки для проведення вибірково-санітарних рубок в зоні антропоенних ландшафтів, а також в буферній зоні. Всі зона заповідна, зона регульованого заповідного режиму відсутня в поданих матеріалах, які подавалися науково-технічну раду. Чимало місцевого населення живе високо в горах, впритул до заповідного лісу, каже директор. Ці люди і звернулися до них із проханням забезпечити їх дровами. Є території, наприклад, Потячівський, Угульський відділень, де немає лісгоспу кругом. Там праліси, і ми живемо, люди живуть просто в зоні заповідника. Якщо їм там не дати дрова, вони просто не мають можливості. Тому, власне, у нас є списки, які складаються щорічно, погоджується на рівні органів місцевого самоврядування. Близько 650 дворогосподарств. Працівники заповідника оглянули кожне дерево, запевняє директор. Вибрали лише хворі та пошкоджені. До списку потрапили і столітні буки, але їх, запевняє, небагато – до 10%. Коли йде спеціаліст, відводячи цю дерево, то він перше дивиться пошкоджене дерево, непошкоджене. Якщо написано, що дерева зломаними стовбурами підпадають під рубку, він відповідно їх відмічає в рубку. Після того, як про заплановані рубки через соцмережі довідалася громадськість, на неї відреагували і в Міністерстві захисту довкілля. І обсяг вирубок в Карпатському біосферному заповіднику зменшили на третину. Були переглянуті матеріали і виключені були з переліків, які мають рубатися, старі дерева, там і старі дерева, самі цінні вдалося зберегти. Це вже однозначно дуже позитивний результат. На наступний рік заповідник пообіцяв врахувати ці зауваження і вже не робити такі масштабні рубки. Проте нашій знімальній групі директор заповідника розповів, що зменшувати об'єми рубок вони не збираються. Просто наразі спірні ділянки тимчасово викреслили із загального списку, аби провести там додаткові обстеження. Додаткове обстеження буде, і ми тоді приймемо рішення, що включати їх в рубку в наступний рік, чи можливо навіть вже взагалі не включати. Ми отримали дозвіл на проведення рубки на загальну площу 94,7 гектара
3362 кубометри. Оце ми будемо рубати. Що ж до людей, які в заповіднику замовили дрова, всі вони зможуть їх придбати, запевнив директор. Просто в трохи меншому об'ємі. Аби вистачило всім, вони встановили ліміт – не більше 7 кубів на одне господарство. Жанна Дучак, Зіною Автанас, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.